Не треба тримати мене за руку, не треба мені допомагати сісти, не треба мені поправляти носки, не треба мені цілувати руки. Саму руку постійно відчуваєш. Кисть, пальці, як рухаються. А скільки це вже місяців ви відчуваєте ці фантомні болі? Два. Від часу поранення, так? Да. Я досі не можу звикнути, що мені, наприклад, там поступаються місцем в громадському транспорті. Пішли. Йой. Неправильно, якщо люди з ампутаціями будуть служити надалі, а мільйони здорових чоловіків сидіти вдома. А де та, що йойкала? Йой, іди сюди вже! То кінець! Вже близько! То або кінцево, або кладовище пішли. Там, якщо хтось буде не знати, то спробити легеню теж можна в гори ходити. Джулієтка досить вона легка, вона спеціально розроблена і з спеціального сплаву. Вже до сотні сходжень вона витримала, і дай Бог, це сходження також і спуск буде в нас, як то кажуть, легким. Ну тут ходили хлопці, правда, вже з нею? Я буду йти сам. А чого? Ну, я так хочу. Тобто це Джулієтка не для вас? Ні, ну це для... Для вас, але ви вирішили пробувати мінятись. Так. Зараз ваша ціль – намагатись більше шляху пройти самому. Ну, так. Ну, але ви ж кажете, що ваше досвіду там потривалої ходьби нема на милиці. Ну, от сьогодні якраз, так. А скільки часу ви на милицях? Ну, де-то 2 місяці. 2 місяці. А ви раніше ніколи не їздили в Карпати? Ні. Давайте ми спробуємо так, щоб люди привикли, хто буде це вести і це. І тому... Ми налаштуємо тут, спробуємо принаймні. Ін, до мене. Нажміть там. Ні, та як до тебе, наоборот, назад. Назад, ти штовхай сюди, ось. От. Тепер блокуємо. Я блокую. Це важливий момент. Нажимай гальма. А там спинку можна регулювати трошки? Мені здається, що треба назад трошки, ні? Ні, регулюється тільки цим. Спинкою ми не регулюємо. Добре, рухаємо. Володя, як тобі? Огонь. Як римський імператор. Так. Дівчата з відділу туризму, давайте сідайте, попробуйте, як це. Ні? Страшно, так? Да? Чого страшно? То не страшно, це треба пробувати, треба розуміти, як. Ви так швидко ходите, їм не треба вас доганяти. Бо в мене довгі ноги. І ви не перший раз в Карпатах? Ні, я перший раз. Ну, ладно. Я не перший раз в Карпатах, але перший раз піднімаюсь нагору. Нагору. А у вас просто фізична така добра підготовка, що вам так легко, швидко? Ну, звичайно, я ж півроку на реабілітації, мене підготовка хоч куди. Мене ж пічкають постійно ліками. Знаєте, який я здоровий? Ой-ой. Поранення було півроку тому під Бахмутом під час виконання бойового завдання. Ось. Прилетіла ворожа міна і множинні осколкові ураження тіла. Ні, та вона згодиться. Ні, та так. Бачите, хрест стоїть? Не бачимо, зараз побачимо. О. А, ух ти. Оце ми туди. Так. Трохи далеченько. Круто. Ще. Та ні. Ні? Ми вже почти прийшли. Трошки більше, як 1200 метрів над рівнем моря, але в гірських походах не вартує дуже спиратися на висоту, тому що є ще таке розуміння, як перепад висот. І, скажімо, вона ж не така проста, та гора Парашка.
то ми маємо повних 700 метрів і більше перепаду висоти, тобто набору вертикального. Це десь як говорно тоді по складності виходить? Ну, вона по довжині маршруту довший, але по вона говорно, по, довжині по довжині маршруту, ну, якщо ви зарослякаєте. А за рахунок того, що вона трошечки довша, правда, трошки менше перепад висот, але по складності вона не сильно виступає. Говер. Для них випробування раз фізичне, друге, що тут важливо психологічна і емоційний настрій. Якщо їм зараз на даний момент не допомогти, вони в тих чотирьох стінах замкнуться. І ви побачите, які емоції будуть, коли вони вийдуть на гору. Біля моста зробили привал. Прийнято, ми підтягуємося. Я дуже люблю ліс, природу. Дружина любить море, а я люблю гори. Ага. А на море коли з дружиною збираєтесь? Коли війна закінчиться. Вам не дають поки відпустку? Ви не маєте права, що за кордон їхати? Якщо протезуватись, так. Але поки що навіть протезувати не хочу, тому що в мене порізаний живіт, стома виведена. Поки не зашиють кишечник, а я не можу протезуватись. Якщо все буде добре, а все буде добре, то протягом 3 місяців, можливо, вийде отримати нову руку. В Україні? Це вже як карта ляже. Тягнеш сам, то йде потихеньку сам. Ну, попробуєш сам? Ну, чи важко буде? Ще чуть-чуть буде. Чи прийдешся? Ну так. Да. Нічого собі, по якому підйому Володя лізе. Вовчик? Ну, подивись. Та, типу, він ще перший буде там на цьому, на точці чим. Посміхаємось, ми так прихованими камерами. Допомога, яка нав'язується, це не допомога, це маніпуляція. Угу. Допомога, яка пропонується, але відхиляється, це не означає, що вона не цінується. Це означає, що наразі вона не потрібна, тому що людина вважає або намагається справитись сама. А в яких моментах от ви потребуєте допомоги? Коли вам буде не зайве, коли людина запропонує цю допомогу? В які моменти? Угу. В моменти реалізації мого майбутнього. Не треба тримати мене за руку, не треба мені допомагати сісти, не треба мені поправляти носки, не треба мені цілувати руки. Вам не хочеться, щоб ви цілували? Щоб мені цілували руки, я що, батюшка? Зараз будь-який поранений військовий вчиться по-новому ходити, по-новому жити, по-новому дихати, заново просто відчувати себе. Ага. Так само, як і дитина вчиться ходити, робити якісь пустощі, малювати стіни маркером, різати ножиком мебель і так далі. Ось. В цілому аналогія дуже схожа. Ага. Не дозволяйте нам робити свої помилки і на них навчатися. Ну, але ми тоді, як мами, оберігаємо, щоб дитина не впала, не поламала ноги, не поцарапалась. Знаєте, є такий вислів, дитина зацілована. Так. Да. Оце так само. Ви не можете зміцнити тіло і дух людини, якщо постійно все робите за неї і допомагаєте. Але є ж питання безпеки. Наприклад, якщо людина на візочку і там є якийсь бордюр незручний, є небезпека, що вона може звалитися? Нічого страшного. Да? Це його рішення. Якщо він хоче це зробити сам, він повинен це зробити. Але якщо спитати, чи треба допомога, це буде коректно. Підійдете просто через місяць до нього, побачите, як він ці бордюри обкатує, як на кросоверах хлопці. Ага. І без амортизаторів. А ви в наушниках піднімаєтесь? Так. Да. А що ви слухаєте? Там музику, яку. І це ж ваш перший раз? Самостійне сходження, так. Да, перший. Перед цим був просто підйом на підйомниках. Ага. Як для першого разу мені так нормально. Оце що більше фантом, що мішає. Як... А у вас зараз відчуття прямо зараз фантомних болей? Коли ви піднімаєтесь? Буває. Буває, коли більше, коли менше, але саме відчуття воно постійно. Це вдень, вночі, бажано, ну, неважливо там, чи ти їсиш, чи просто лежиш, навіть ходиш там. І зараз ви йдете, і вас болить? Воно більш таке пече, там, де саме місце відриву було. Ага. А саму руку постійно відчуваєш. Кисть, пальці, як вони як рухаються. А скільки це вже місяців ви відчуваєте ці фантомні болі? 2.
Від часу поранення, так? Да? Так, да, так. Да, да. Не то, що там болить, ти просто відчуваєш, тобто такі відчуття, особисто у мене, це коли тебе, знаєте, як ви вранці просинаєтесь, і у вас якась частина тіла заніміла. Ага, німа. Затерпла, так? Так, да, затерпша і таке поколювання. Ага. Оце таке постійне. А от коли якісь нагрузки, там, чи от спека особливо, то вже більш пече і саме там, де була ампутація. Ви тільки 12-те, як поранені, вже змогли ходити по горам, так що відновили? Це ще більше того, що через 2 години після операції на легені почав курити. Але це мені не кажуть. Так, що перекур? А ви курите? Ні, я не курю. Вже я не курю, просто я звик, що хто багато хто курить, тому що війна. І хизуюся тим, що я вже не курю. А ви після поранення кинули курити? Під час поранення. Мені Боженька поміг. Я дуже довго хотів кинуть курити, але після прильоту і розриву легені я зрозумів, що куриво і розірвана легеня не сумісні. Осколковий в голову, пошкодження хребта, розірвана нирка, розірвана товста обудова, тонка обудова, виведена стома, пневмоторекс і пошкоджений кишечник. Остання операція, але, точніше крайня, не остання, тому що в мене ще будуть операції. Крайня операція була місяць тому. А вам хтось сказав, ви ж туди пішли самі в воєнкомат, ну, хтось вам казав, тебе туди ніхто не посилав? Або не йди? А, мені казали, не йди. Ось, звичайно, зупиняли і дружина, і батьки, але ми дійшли до такого градусу, коли я сказав, ну ви ж розумієте, що все, ну типу, вас вже отмазувати не вийде, я вже піду сам. Угу. Ось, і коли я пішов і повернувся звідти, люди, які кажуть, вас туди ніхто не посилав, і взагалі це було твоє рішення і так далі, дядя, крутися як хочеш, мені цих людей шкода, тому що вони самі себе принижують. Якщо буде ВЛК, да, і ВЛК буде, напевно, розглядати, чи обмежена, чи так, демобілізація. Так, я буду обмежено придатний. А що ви будете обмежено придатним? З а вашими пораненнями не дають демобілізації? А ви не повірите, у людей, якої нема кінцівки, вони пишуться всі обмежено непридатні, вони не демобілізуються. В моїй ситуації, якщо я можу навіть в такому стані обмежено придатному, дуже багато зробити для того, щоб ми побороли ворога, я зроблю все. Угу. І неважливо, я буду на війні, чи я буду займатися волонтеркою, чи я буду займатися благодійністю, чи я буду толкати якісь соціальні проекти. Все, що я можу зробити, я зроблю. Якщо мені скажуть, ти йдеш воюєш, я, звичайно, скривлюся, але я, якщо я буду воювати, то максимально ефективно в тому місці, де я захочу. Ну, програмістом би не хотіли зараз назад. Програмісту важко одною рукою програмувати, якщо чесно. А якщо біонічний протез буде? Пальці не рухаються, рухаються тільки кисть. Я навчався набирати текст двома руками сліпим методом. Зараз я переучуюсь набирати однією рукою, це страшне. Угу. Але при бажанні можна зробити все. І програмістом знову стати, і дизайнером, і космонавтом, і художником, ким хочеш. Було б бажання. У вас його багато? У мене немірено. Я живий остався, у мене бажання капець-капецький. Так, може води купити? Поп'ємо. І у тебе в цьому каналі. Краще йти повільно, але впевнено. Джульєтка нас обов'язково зачекає, вони трошки довше відпочинуть. І в горах недобре, коли темп рваний. Так спокійно собі йдете своїм ходом, і ми встигнемо. Не впираємося полегенько, темпом. На горі можемо знову перепочити, не проблема. На повороті. Не спішіть, не спішіть. Стопа має ступати вірно. Хочеш розімнитися? Маємо 5 хвилин. Це можна назвати горе-терапією?
це так і є. Так і називається, так? Ні, ну я не знаю, як це називається в по-научному, але по-любому це є терапією дуже хорошою. А також це є синергія дуже багатьох людей. Гори завжди перехоплюють дух, ну, типу, і відповідно ці враження вони залишаються з людиною, я так думаю, що на все життя. І оці труднощі, які виникають по дорозі, ти ніколи не знаєш до кінця, що тебе чекає там за тим поворотом чи за цією гіркою. Фух! А що ви так йдете туди-сюди? Дивіться, в горах, коли на підйомі, краще йти зігзагом, так званим траверсом. Це трішечки легше, ніж просто вгору підніматися. А я так розумію, ви не перший раз в гори пішли? Я в гори ходжу вже 16 років, ну, на багатьох був підйомах. Просто йти без вантажу – це нормально, це не важко. Але коли джульєтку ми штовхаємо вгору, тоді йде велике навантаження і на ноги, і на дихальну систему. А, отако! Змійкою. Так. До мене дійшло. Перший раз так йду. Так, Володя, пристібаємося, техніка безпеки. Добре, добре, що ми тобі шолома не дали. Вже від того шолома вже відвик. Так, так. Ти не хочеш попробувати? Ай, малому тяжко. Пожаліти. Скільки часу говорить це? На трьох. Так, готові? Ні, спокійно, не спішимо. Ведуть. Ой, треба втекти. Його везу? Так. Йой. Ой, да не треба вже переігрувати, нормально. Я не переіграю. Да, да. Ну, блін. На говерло, типу, було легше виходити, так? Да? Я просто на говерло йшла сама, ну, як з оператором, ага. І ми робили зупинки часто. Ага. А тут там... за вами не вгонишся. То я вроді не спішу. Ні, скажіть, що? Вам такі темп нормальні, бо мені зашвидко. Не знаю, мені нормально. Бачите, що робиться. Чого? Бо я десант, мабуть. Десантник. Мене б в армію не взяли, я неміч. Взяли. Взяли б? Так, да, по верхі теж треба. Комар вкусив, треба заметати, бо кров'ю стічу. Йой. А якщо серйозно, просто литку потягну. Важко, але нічого. Мені подобається. А чому вам важко? Ту саму литку? Да, десь від коліна. Чому важко? Бо в мене місяць тому була операція. Скажете, чи не туго зараз я піду вниз? Так. Да. Ні, нормально. Нормально? Да, да. Там, якщо хтось буде не знати, то з пробитою легенью теж можна в гори ходити. Йоша трошки ще рибок, ще тягне. А де та, що йойкала? Йой, іди сюди вже! Бачив хрест, вам... мені полегшило, що я бачу кінець. Ви думаєте, то кладовище? Ну, пішли. То кінець! Вже близько! То або кінцево, або кладовище пішли. Все, друзі, там, ще нічого. Таку красоту. Раді, щоб подивитися, то це стоїть. Ну,
Що, ви ленточку не натягнули ще? Ні, просто є чим порівняти. Мабуть, те, що я проходив, було набагато важче, ніж просто підйом гору. О Боже, я думала, перейду перед останнє, мене перегнали. Тепер я остання прийшла. А ви які прийшли? Я? Я не рахував. Я просто прийшов. І як? Ногами. Легко. Важко. Важко. Більше не підете в гори? Піду. А я ні. Якщо хіба зостануть. Ми, до речі, ще не дійшли, нам ще треба. А, давайте зайдемо. Ану, розкажіть, що. Я ще ж не дійшов до кінця. Я ж вас чекав. О, давайте. Мені дуже шкода, що я не можу це все сфотографувати, щоб мене реально була на пам'ять така картина чи можливо. А чому не можеш сфотографувати? Фото не передає те, що ти відчуваєш. А, так якраз всі радять. Емоції на фотографії не передаються. Ага. Всі радять, власне, менше фотографувати, а багато дивитись, і воно краще відкладається. Хоча те, якраз те, що я зараз роблю. Ну, я ще жодного фото не робив так. Буду зараз робити. Поки що не хочу. Хочу просто насолоджуватися краєвидом. Все, краєвиді. Не буду завжди насолоджуватись. Будь я ласка. Вами захоплююсь. Наскільки відчуваєте, що вам було фізично важко? Якщо без руки, я б не сказав, що якось дуже важко. Наоборот, хотілося спробувати і в броні. Броні? З екіпіруванням піднятися, як то. Наше. Не знаю, просто якось. Ви вже звикли так до навантаження? Так. Да. Було б цікаво просто себе спробувати. То наступний раз підете в броні? На наступний раз, ну так, да, на третій, я ж кажу, в нього ноги не хватить, в мене руки. Якщо підніматися. Не, було б цікаво спробувати. Просто себе, ну, чи зможеш піднятися в цьому. Жалко хлопця. Цим. Щоб вас не судять, а ви ну, будете нити, да? А так нічого. Це знаєш, як евакуація 300. Так, да, 100%. Та схоже? Так, да, де то теж. Я досі не можу звикнути, що мені, наприклад, там поступаються місцем в громадському транспорті. Хочеться так пошвидше зробити протез, але. Ну, особисто я вже навчився, ну, робити все лівою рукою, я і пишу нею, і там можу там чистити там апельсини, грейпфрути, зав'язувати шнурівки на взуті. Краще самостійно не намагатись щось допомогти, завжди перше потрібно запитати, вам там потрібно там той рюкзак десь там якийсь, чи одяг там застібнути, розстібнути. Коли вже прийде реабілітація, ви би хотіли залишатися в Збройних силах України чи вернутися в цивільне життя? Я хотів би повернутися в цивільне життя, тому що, на мою думку, неправильно. Якщо люди з ампутаціями будуть служити надалі, а мільйони здорових чоловіків сидіти вдома. Що б може ви порадили ще людям з вашого досвіду, які не помилки не робити, щоб не зробити гірше і не тригерити? Або з якими питаннями не підходити? Чи не пропонувати занадто часто допомогу? Питаннями це, мабуть, менше розпитувати, як це сталося, де це було. І особливо напрягає це питання, скільки ти положив. Росіян. Це вас теж це напрягає? Ну як, ти ж не береш там у собою щотчик. Щотчик або ручку, зошит і йдеш так одне, який другий. Покаємо. Коли звільнимо Крим, ми будемо задоволені ходити і в Кримські гори.